13 квітня. Хто такі ангели? Недавно Мілана навчилась шити. Вона взяла голку з ниткою і пошила для своєї ляльки костюм ангела з крилами. А ти знаєш, хто такі ангели? Їх створив Бог, так як і людей. Ангели живуть з Богом на небі. Вони його помічники. Кожного дня багато ангелів спускаються на землю, щоб захистити і потішити людей. Одного разу і ми з тобою будемо жити на небі, разом з Богом та його ангелами. Мій біблійний вірш. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволяє їх. Псалми 33:8. Моя молитва. Ангели з Богом на небі живуть, щодня від тривог мене бережуть.